Вітаю всіх! Відкладайте всі справи. Обов'язково беріть ручку та записник. Записуйте, що вас зацікавило, про що б ви хотіли дізнатись. Запишіть запитання, які у вас є або виникли під час бесіди. А також ви можете написати у чат запитання по ходу ефіра. І можете, за що ми будемо дуже вдячні, написати тему, яка вас цікавить для наступної зустрічі. Ми завжди враховуємо ваші побажання. Сьогодні у нас друга частина бесіди по темі холестерин. Холестерин та атеросклероз, міфи і правда – це тема попередньої нашої бесіди з лікарем. Трішечки нагадаю, про що ми говорили. Чи правда, що підвищений холестерин – це головний фактор розвитку інфаркту та інсульту? Чи правда, що коли в крові занадто багато холестерину, то він відкладається на стінках судин? Чи буває корисний холестерин? Чи знизиться холестерин крові, якщо зменшити споживання насичених жирів – червоного м'яса, курячих яєць, вершкового масла? Чи можна вживати маргарин, оскільки він не містить холестерину? Чи справді необхідно приймати статини, щоб захиститись від інфаркту та інсульту? Хто не зміг бути на прямому ефірі, то можна подивитись відеозапис. Звертайтесь, будь ласочка, є посилання. Так от, тема нашої сьогоднішньої онлайн-зустрічі – бесіда з лікарем. Як нормалізувати підвищений холестерин та запобігти інсульту? Ми з вами продовжимо розмову про ліпідний обмін і розглянемо такі питання. Як трактувати ліпідограму? Що не потрібно робити при підвищеному холестерині крові? І що робити потрібно, аби нормалізувати ліпідний обмін? Яка дієта допомагає нормалізувати холестерин крові? З якою натуропатичною програмою для нормалізації ліпідного обміну працює наш лікар-нутриціолог? І, звичайно ж, сьогодні для вас є чудова нагода задати лікарю свої запитання і тут же отримати на них відповідь. І нашу сьогоднішню онлайн-бесіду проведе лікар-невролог, лікар профілактичної медицини з досвідом роботи у натуропатії понад 20 років та загальним стажем лікарським понад 35 років Людмила Вікторовна Миранюк. Скажіть, будь ласка, Людмила Вікторовна, як трактувати ліпідограму? Доброго дня, друзі. Вітаю вас. І зразу будемо говорити про тему, як трактувати і далі. Про нормалізацію ліпідного обміну. І так, перше, холестерин. Я нагадаю, ми про це говорили минулий раз, але для того, щоб зараз акценти важливі згадати, то нагадаю про це. Да? Що таке холестерин? Це дуже важливий компонент усіх оболонок, тобто оболонок усіх клітин. І з холестерину виробляються жовчні кислоти, тобто важливі для жовчі стероїдні гормони, статеві гормони, у тому числі такі важливі статеві гормони чоловічі, як тестостерон, і жіночий гормон статевий, як прогестерон. От. І кров розносить холестерин по всьому організму, і багато хто вважає, що якщо холестерин крові підвищений, то це викликає атеросклероз. От, хоча насправді це не так просто, ми про це говорили минулого разу, да? Що насправді причини підвищення холестерину, якщо дуже-дуже-дуже коротко, то це нездорове харчування і відсутність фізичної активності. От, а також прийом деяких ліків. Про це все ми говорили минулого разу, а також дефіцит гормонів щитовидної залози. Норма холестерину – це 3,2-5,2 мілімоль на літр.
Такі референтні значення. Якщо холестерин вище 5,18, ну 5,2 до 6,2, то це прикордонний граничний рівень, тобто вже починається небезпека, і високий рівень ризик інфаркту, інсульту, це коли холестерин крові вище як 6,2. Слідуючий важливий показник крові при ліпідограмі – це трігліцериди. Трігліцериди – це найважливіші енергетичні запаси організму. З'їдені жири, які ми з'їдаємо, вони перетворюються в нашому організмі на трігліцериди, засвоюючись в кров. І потім вони циркулюють по кровоносному руслу і використовуються як джерело енергії. Повторюються важливі енергетичні запаси. Але коли ці жири не згорають, тобто гіподинамія, про що ми вже говорили, або в їжі йде надлишок жирної їжі, да, людина набагато більше споживає, ніж трати, то тоді ці невитрачені тригліцериди, саме вони відкладаються на талії, на стегнах і призводять до ожиріння і роблять фігуру не дуже привабливою, да? Непривабливою. І чим вище тригліцеридів крові, тим вище, друзі, серцево-судинний ризик. Це важливе правило. Норма тригліцеридів – це 0,41 до 1,7 мм на літр. Слідуючий показник ліпідограми – це ліпопротеїди низької щільності. Ліпопротеїди низької щільності. Вони ще називаються LDL, да, або бета-ліпопротеїди, а ще їх назвали поганим холестерином. Хоча насправді немає в організмі того, що синтезується в організмі, хорошим і поганим. Воно все має якесь призначення. І ліпопротеїди низької щільності, так називають, ті, що називають їх поганими, да, ті, кого називають поганими, да, жирами, це основна форма транспорту холестерину в організмі. Це така так названа робоча конячка. Це наші трударі. Із них, із тих трударів, ліпопротеїдів низької щільності, LDL, да, LDL, з них виробляються гормони, про які я вже говорила, да, вище, а також вітамін D. Тобто це важливий стройматеріал, будматеріал для нашого організму. І навіть дуже важливий. І також цей вид холестерину необхіден для відновлення клітин. Але коли їх рівень підвищується понад норму, да, то це може призводити до атеросклерозу, інфаркту та інсульту. А коли занадто низький рівень цих ліпопротеїдів, тобто ліпопротеїдів низької щільності у крові, то це викликає депресію, друзі, це понижає енергію, дефіцит енергії, хронічну втому, і часто навіть стає причиною автомобільних аварій і смертності від усіх причин. Тому ліпопротеїди мають бути в нормі, не підвищені і не знижені. І їхня норма – це 1,92-4,3 мм на літр. Далі, ліпопротеїди дуже низької щільності, вони дуже, оця приставка, ліпопротеїди дуже низької щільності, це найгірший вид того холестерину, який провокує при надлишку атеросклероз, інфаркт, інсульт. Тобто найгірше із цих ліпопротеїдів – це саме ті, що дуже низької щільності. Ну і є ще ліпопротеїди високої щільності. Це то їх називають ще хороший холестерин, або HDL, або альфа-ліпопротеїди. Це той холестерин, який реально захищає наші судини і нас, судини від атеросклерозу, а нас від інфаркту та інсульту. І ці ліпопротеїди високої щільності, вони виводять
надлишок холестерину із кровоносного русла у печінку, тобто з русла, з крові в печінку вони транспортують. Да? Для чого? Для того, щоб печінка їх переробила і розщепила, і не виникло причини відкладатися оцим надлишковим поганому, так сказати, холестерину на стінках артерії. Тобто ліпопротеїди високої щільності, вони знижують ризик атеросклерозу, інфаркту та інсульту. Норма їхня ліпопротеїдів високої щільності 0,8-2,28 мілімоль на літр. Слідуючий показник – це коефіцієнт атерогенності. Цей коефіцієнт – це показник, який показує співвідношення між ліпопротеїдами високої щільності і ліпопротеїдами низької щільності з точки зору розвитку атеросклерозу. Норма коефіцієнту атерогенності не вища, ніж 2,2. І ще один важливий показник порушення ліпідного обміну – це гомоцистеїн. Ми про це говорили детально минулого разу, зараз тільки головне нагадаю. Будь ласка, подивіться все-таки моє попереднє відео. Так от, гомоцистеїн – це незамінна амінокислота, вона не надходить з їжею, і вона утворюється в організмі з амінокислоти метіоніну. І гомоцистеїн є проміжним продуктом у обміні метіоніну. Тобто метіонін перетворюється в інші речовини, і проміжуточним продуктом є гомоцистеїн. Але ця речовина, вона є дуже агресивна, є активним вільним радикалом, і дуже сильно вона активує процеси тромбоутворення. Тобто, якщо високий гомоцистеїн, то є високий ризик тромбів, а відповідно інфаркту і інсульту. Зрозуміло, да? І коли гомоцистеїн нагромаджується в крові, то він пошкоджує, як вільний радикал, він пошкоджує ендотелій внутрішньої стінки артерії, пошкоджує їх. І там, де виникає таке запалення хронічне, да? То там, де він як обшмалює стінки артерії із середини. І в ті місця вже відкладається холестерин для того, щоб залатати ті хворі пошкоджені місця. І так розпочинається створення атеросклеротичної бляшки. Тобто не холестерин є першопричиною, а гомоцистеїн та інше, про що я говорила у минулому ефірі. І коли ж піднімається гомоцистеїн, це коли є дефіцит вітамінів групи В. Перш за все, це фолієва кислота, а також вітаміни В1, В6 і В12. Також гомоцистеїн підвищується при сидячому способі життя, а також при зловживанні алкоголем, а також солодкою їжею, простими вуглеводами. Тому що саме з цих продуктів, із вуглеводів, і створюється надлишковий поганий холестерин, про що я більш детально говорила минулого разу. І гомоцистеїн в нормі це від 5 до 15 мілімоль на літр. І як резюме цієї теми, які ж є головні критерії ризику інфаркту, інсульту, ну і, звісно, атеросклерозу. Це коли підвищується в крові загальний холестерин, коли підвищується холестерин, трігліцериди, ліпопротеїди дуже низької щільності, індекс атерогенності, а також підвищений гомоцистеїн. Це п'ять головних показників. І якщо у вас чи у ваших близьких є проблеми з холестерином, оці п'ять показників потрібно моніторити. Ну, я думаю, що я відповіла на це запитання. Ще про що було? Люда, у тебе виключений мікрофон. Виключив. Як нормалізувати підвищений холестерин? Людмила Вікторовна, підкажіть, будь ласочка, розкажіть нам. І що не потрібно робити? Так, да, дійсно. Давайте спершу, да, це головна тема, як же ми маємо нормалізувати обмін холестерину. І спершу з того, що не потрібно робити. Перше, не потрібно переходити на низькокалорійну дієту або знежирену.
Є люди, які вважають, що раз холестерин високий, холестерин це жир, то треба вживати обезжирену, знежирену дієту. Це помилка, це неправильно. І низькокалорійні, і обезжирені, знежирені дієти вони не працюють. Більше того, вони шкідливі. І я в своїй практиці як лікар-невролог це ну, практично завжди і наблюдала. Коли людина до мене приходила, в неї був такий підвищений рівень холестерину і інших показників, про які ми щойно говорили, вона переходила на знежирну дієту, але це було давно, на початку, в кінці 90-х років, на початку 2000-х років, да, тому що я вже уволилася у 2003 році. Але тоді статистика була така, і це однозначно. Люди, які, мої клієнти, які приходили до лікаря-невропатолога до мене на прийом, приходили на знежирену дієту, через місяць-півтора аналізи у них всі ліпідограма різко погіршувалася. Чому? Тому що організм синтезує холестерин. Ми говорили, навіщо він потрібен. Це дуже важлива речовина для нашого обміну речовин, а також для енергії, для створення енергії. І якщо людина не вживає холестерину, ну, жирну їжу, тоді печінка створює її холестерин із вуглеводів. Тому нашому перше правило. Ми маємо всі практично здорові люди і люди, в яких є проблеми з холестерином, маємо щодня вживати в невеликих дозах якісні олії і якісні жири. А що ж потрібно робити? Потрібно перейти на низьковуглеводну дієту і строго її дотримуватись. Тому що низьковуглеводну і перш за все потрібно виключити солодку їжу, тобто легкі вуглеводи, а також крахмалисту їжу, ту їжу, в якій багато тих речовин вуглеводистих, з яких організм синтезує холестерин. Це головна умова – низьковуглеводна, а не обезжирена дієта. І строго дотримуватися низьковуглеводної дієти. Слідуче, при виборі продуктів харчування треба слідкувати не за калоріями, як я вже сказала, а за глікемічним індексом. Ну, а це ми вже проговорили, головні продукти, які мають високий глікемічний індекс, і таблички продуктів із глікемічним індексом можна знайти інтернеті, а також на наших інтенсивах, які ми регулярно проводимо. Інтенсиви по відновленню здоров'я. І якщо ви про це почуєте, будь ласка, заходьте до нас на інтенсиви. Рекламу, ну, якби інформацію про інтенсиви ми даємо у наших соцмережах. Далі, намагайтеся не переїдати, особливо на ніч. Тобто треба, якщо ви лягаєте спати об 11-ті, ну, в районі 11 до 11 чи в районі 11 ви маєте вечеряти не пізніше, як 18, ну, максимум 19 годин. Ну, краще 18. До 6 годин треба поїсти і потім вже ніякої їжі не вживати. Можна вживати тільки чаї, бажано гіркі, всі чаї мають бути не солодкі, а також вода з хлорофілом, теж дуже добрий напій, який тамує апетит, якщо людина звикла їсти пізніше, а зараз вона переходить на оздоровче харчування. Ну, і ще не їжте досхочу. От не треба наїдатися досхочу. Треба спокійно, повільно їсти і тому що відчуття насичення проходить пізніше, після того, як вже ми поїли. Тому наїдатись досхочу – це шкідливо. Це перше правило. Друге правило, як я вже сказала, не відмовлятися від тваринних жирів, тому що у відповідь на споживання, ну, в принципі, про це сказала, що коли ми менше споживаємо жирної їжі, то організм виробляє більше холестерину в печінці. Тому спокійно потрібно їсти червоне м'ясо. Ну, хіба якщо у вас є із цим проблеми, із червоним м'ясом, да? Це окрема тема. Ну, в принципі, червоне м'ясо один чи два рази на тиждень їсти можна. Хоча треба їсти і біле м'ясо, да? А також спокійно їжте сир,
Вживайте курячі яйця, вживайте вершкове масло, і все це треба їсти у поєднанні з овочами і цільнозерновими кашами, тому що така їжа буде підвищити хороший холестерин, тобто ліпопротеїди високої щільності. І при цьому, друзі, треба обов'язково виключати шкідливі жири, такі як трансжири, це рафіновані олії і маргарини, а також продукти, які містять прості вуглеводи. Про це вже ми щойно говорили. Третє правило: спробуйте. Це не всім, це треба спробувати. Спробуйте прожити без глютену 3 дні і 3 тижні, і потім оцініть стан свого здоров'я. Чому? Це, тобто, можливо, у вас проблеми із холестерином через те, що у вас погано засвоюється глютен. Як це взнати? Спробуйте. Просто зробіть такий тест на 3 тижні без хліба і без тих продуктів, які містять глютен. Тому що продукти із зерна містять це білок. Глютен, який зараз останніми роками через інтенсифікацію сільськогосподарського виробництва став ну і трошки недозрілий, він інший, не такий, який був раніше, завдяки природній селекції, да? А зараз інтенсивне ведення сільського господарства і якість глютену у зерні змінилася, і цей білок глютен став шкідливим для великої кількості людей. Статистика говорить, що це 50-80% людей, які погано стали перетравлювати цей білок глютен. Тому перевірте, спробуйте прожити без глютену 3 тижні і подивіться, як ви себе почуваєте. Можете зробити аналіз на ліпідограму і тоді і на цукри, глікемічні показники, і перевірити стан свого здоров'я. І ви тоді побачите, чи впливає глютен шкідливо на ваш організм, чи не впливає. І четверте, харчуватися фруктами не потрібно. При підвищеному холестеріну треба дуже обережно харчуватися солодкими фруктами. Чому? Тому що солодкі фрукти перевантажені простими вуглеводами, і вони погіршують ліпідограму. Із цих простих вуглеводів печінка синтезує холестерин. Да? Тому строго дотримуйтесь низьковуглеводної дієти, не їжте фрукти спершу. Користуйтеся таблицею глікемічного індексу. А натомість, відмовляючись від фруктів, ви отримаєте гарне самопочуття і хорошу ліпідограму. Людмила Вікторівна, а аби нормалізувати ліпідний обмін, що ж потрібно робити? Дякую за запитання, Люда. Значить, поговоримо далі. Що ж потрібно робити? Це, по-перше, фізична активність 5-6 разів на тиждень. І дуже важливо, щоб це було по 30-60 хвилин. Це не трошки, а 30-60 хвилин і бажано до поту, до хорошого активного поту. Саме тоді, що відбувається, коли пот, коли ви розігрілися, коли у вас серце почало швидко працювати. Чому це важливо для нормалізації ліпідного обміну? Тому що наші м'язи, які працюючі м'язи, вони дуже активно вміють споживати оці ліпіди. І регулярна фізична активність. Тобто є така фраза: ніякі ліки не можуть замінити регулярну фізичну активність, але регулярна аеробна фізична активність може замінити всі ліки. Чому м'язи, які активно працюють, вони нормалізують ліпідограму? Тому що при цьому піднімається обмін речовин, і активна фізична нагрузка до поту, вона настільки піднімає обмін речовин, що він залишається підвищеним навіть під час нічного сну. І ефект фізичного навантаження продовжує працювати практично до слідучого дня. Ви сьогодні активно попрацювали, і ефект підвищеного обміну речовин працює до слідучого дня всю ніч. І вночі ви продовжуєте нормалізувати ліпіди крові, продовжуєте спалювати оті надлишкові погані
ліпопротеїни. Ну, ми говорили, що їх немає поганих, вони всі є хороші, але коли їх багато в надлишку, тоді вони шкодять. Да? Тобто ліпопротеїни дуже низької щільності і низької щільності. Вони згорають, в тому числі вночі. Печінка їх переробляє вночі. Ви знаєте, що печінка – це наша головна лабораторія, і вона інтенсивно працює як вдень, так і вночі. І вдень вона перетравлює їжу і займається, вірніше, детоксикацією їжі, а вночі якраз вона спалює оцей поганий холестерин і так далі. Слідуючи правило, їжте більше клітковини, клітчатки. Чому? Тому що розчинна клітковина, а пектини, ну а також нерозчинна клітковина. Нерозчинна вона взагалі не вона просто набухає і є сорбентом, вона як мочалка в себе впитує. Розчинна ще краще впитує в себе розчинна клітковина, холестерин і виводить із кишечника в унітаз надлишковий холестерин. Таким чином в організмі крові нормалізується хороший холестерин. Особливо корисні такі продукти, як капуста, томати та зелень. Ну і я особисто люблю вже готовий комплекс, який містить собі 16 видів розчинної та нерозчинної клітковини, які називаються локло. Він так і переводиться low cholesterol, тобто низький холестерин. От вживати одну столову ложку такого розчину. Це, ну, порошок, до нього додається вода, вживати цей порошок, цей, ну, розчин, і це вбирає в себе надлишковий холестерин і нормалізує ліпідограму. Це те, що можна вживати пожиттєво, щодня. Це те, що набагато простіше, да, ніж робити складні якісь салати із якісних, хороших овочі. Да? Дуже просто взяти, просто додати одну столову ложку до води і його випити. Слідуче, це, що потрібно робити, це їсти, вживати жирну морську рибу, але не з аквакультур. Тому що ми знаємо, що аквакультури ну, штучні, вирощуються або в штучних водоймах прісноводних, куди додається морська сіль, от, або в морях теж норвезькі аквакультури з Норвегії, да? Це такі величезні басейни у морі, де вирощується риба. Небезпека такої риби в тому, що вона вся вирощується за допомогою антибіотиків, щоб риба не хворіла, бо там високе скупчення, дуже високе, дуже, ну, не так, як в природі риба, вона тут є, тут вона попливла в інше місце, а тут риба знаходиться в одному місці. І її годують, по-перше, комбікормами, да, тому що планктону, яким природна риба харчується, його там, ну, практично немає. Риби його з'їдають. І тому годують комбікормами. Це перше. А омега-3 синтезується саме із планктон. Морський планктон синтезує омегу-3, її з'їдає риба, і тоді у жирі її є омега-3. А в комбікормах омега-3 немає. Там є звичайні жири, звичайні, не омега-3. Тому, якщо ми думаємо, коли ми їмо риб'ячий жир із аквакультури або жирну рибу із аквакультури, і таким чином ми годуємо себе омегою-3, це не так. Там її не більше, ніж у звичайній річковій рибі. От, це по-перше. По-друге, для того, щоб риба виросла, у цих аквакультурах використовується дуже багато антибіотиків, щоб вона не хворіла. А також є дуже велика проблема у риби в тому, що з аквакультур, що в неї є шкідник, який називається риб'ячий вошик. Ну, так називається, таке наружне. Хвороба на поверх риби, да? І нічим не піддається лікуванню, окрім пестицидів. Тому в аквакультурах широко ще приміняються пестициди. А ще, якщо ми говоримо про червону рибу, то в корма додаються барвники для того, щоб ця риба мала яскравий червоний, оранжевий колір. Тобто така риба, вона нічим не відрізняється від тих курей,
про які ми говоримо, що кури промислового вирощування, да, із цих великих курячих ферм, що це не є корисна їжа. Корисна їжа – це та, яка виросла природним шляхом, органічним, при органічному чи землеробстві, чи органічно виросла у морях та океанах. І то там теж є небезпека, тому що там може бути ртуть і інші важкі метали, риба їх накопичує. Тому їсти жирну морську рибу, але не з аквакультур. І це треба робити хоча б 2 рази на тиждень. Тому купуйте оселедець, скумбрію і інші риби, інші види риб із холодних морів, які не вирощені аквакультурою, а які вирощені, які зловлені, да, у морях та океанах. А також просто для того, щоб ви гарантовано отримали потрібну кількість омега-3 полінонасичних жирних кислот, то просто потрібно доповнювати свій раціон якісними капсулками із омега-3 та лецитином. Ну, лецитин не відноситься до риби. Лецитин – це є рослинний жир, да? Тому потрібно їсти горіхи. Горіхи. Окрім арахісу та кеші, тому що вони генетично модифіковані, а також не потрібно купувати ті горіхи, які вже там, в них є багато солі та цукру. Тобто краще це не жарені, сирі, у сирому вигляді горіхи. От, будь ласка, грецькі горіхи, ну і інші, які вам подобаються. Слідуюче, що треба вживати, це авокадо. Дуже корисно, тому що містить в собі якісні рослинні олії. Також дуже корисно вживати свіжу вижату льняну олію, а також якісну оливкову олію холодного віджиму. Холодного віджиму. І на оливковій олії можна смажити, але все-таки краще додавати її до салатів. Ну і ще, будь ласка, упевніться, що у вас нормальний рівень гормонів щитовидної залози, гормонів Т3, Т4, особливо Т3. І якщо рівень гормонів щитовидної залози знижений, то потрібно зайнятися відновленням щитовидної залози. Але якщо приблизно в нормі, то просто дуже корисно вживати щодня, ну, достатньо часто морську капусту, ну, яка була добре запакована в своїх ємностях, тому що, ну, все одно вона має бути свіжою, тому що йод є дуже липким. І з морської капусти він також дуже легко виділяється в повітря. І коли ми купуємо морську капусту, яка стоїть у відкритих якихось ємностях, то йоду там практично вже немає. Ну, або дуже мало. Але там є інші корисні сполуки, такі як альгінати. Ну, але якщо ми розраховуємо на йод, то це не із таких істочників пищевих. Має бути закупорена, а ще краще свіжо, максимально свіжа морська капуста. Слідуче правило – це потрібно кинути палити. Дуже шкідливо для судин це цигарковий дим, тому що він містить в собі дуже багато, понад 50 шкідливих сполук, які отруюють вільними радикалами судини і таким чином сприяють атеросклерозу. І слідуче, що потрібно, це кинути вживати алкоголь або дуже його помірно вживати. То вживати тільки якісний у невеличких кількостях, невеличких, і не потрібно це робити щодня. А тільки, ну, тобто, це називає, якщо людина щодня потрошки, це називається побутове п'янство. Це не потрібно робити, це шкідливо, це дуже шкідлива звичка. От, ну, але коли якась подія, якесь свято, то можна трошки випити якогось якісного натурального алкоголю. Ну і наостанок, що потрібно робити, це треба приводити в порядок кишкову мікрофлору, кишковий мікробіом. Саме тому потрібно 2 рази на рік проводити програму реабілітації шлунково-кишкового тракту. Тобто це є програма очистки від паразитів, від надлишку кандиди, від надлишку бактерій шкідливих, от, і поновлювати здорову кишечну мікрофлору, біфідо і лактобактерії. Їх треба просто додатково вживати після програми очистки. Очистили від шкідливого і на це місце поселили корисну мікрофлору. Чому це важливо? Тому що здорова кишкова мікрофлора – також дуже
ефективно і активно приймає участь у обміні холестерину, нормалізуючи його обмін і зменшуючи його вміст у крові. Людмила Вікторівна, у мене виникло запитання. От на вашу думку, як впливає дієта? І яка дієта допомагає нормалізувати холестерин при його підвищеному рівні? Дякую, Людмила, за запитання. Ми вже трошки говорили, це має бути низьковуглеводна, а не обезжирена дієта. Тобто солодка їжа шкодить більше, аніж пересолена. Солодке більш шкідливо, солодка їжа більш шкідлива, ніж пересолена. Це треба собі десь записати отут найголовніше, виробити в собі таку звичку. Я можу сказати, що коли я була студенткою першого курсу медінституту, це був 1981 рік, і ми на кафедрі нормальної фізіології робили досліди на рівень цукру, який нам подобається. Тобто ми брали стакан води і туди додавали чайну ложку теплої води, розбавляли, ну, чаю, розбавляли. Ага, солодка чи не солодка? Ви знаєте, коли я робила цей тест, то для мене солодкий чай був тоді, коли нам додавала туди 5 чайних ложок цукру. Тому що раніше в старших класах школи ми з мамою, я і моя мама, ми пили такий чай, де було дуже багато цукру. Ну, можу сказати, що моя мама захворіла тоді діабетом достатньо швидко, от після цього. А я, коли мені це пояснили в медінституті, що я дуже це токсична доза цукру, то я почала себе відучати. Ну, а далі, взагалі, тим людям, яким важко відучити себе від солодкого чаю, я, наприклад, не вживаю солодкий чай. От в мене зараз є чай з лимоном, але тут цукру немає. Я п'ю чай без лимон, без цукру і каву теж гірку без цукру. Мені це подобається. Є люди, які не можуть перейти на такий, ну, не солодкий чай. То тому є невуглеводний цукрозамінник, який дуже солодкий. Це є стевія. Стевія дуже добре, маленька дуже доза тої стевії, мірна ложечка, от опять же, та, з якою працюю я, до якої я маю доступ, да, як від виробника Nature Essential. Ну, я, Людмила, ми працюємо з цим, да? То там дуже маленька така мірна ложечка, і особисто мені, коли я хотіла на собі перевірити, ну, в общем, колись давно я теж відучалася від того солодкого чаю, що він був взагалі без цукру, да? То мені вистачило одної упаковки тої стевії, і я кидала пів мірної ложечки тої стевії, ну, хоча на інструкції написано 1-2 мірних ложечки стевії класти у стакан чаю. Мені вистачало, щоб чай був дуже солодким, пів мірної ложечки. Тобто можна відучитися або самостійно зусиллям волі, або просто почати вживати стевію. Ну, вибирайте якісну і смачну. Це від НСП. Все, це ми проговорили про солодку їжу. Ну, а низьковуглеводна дієта, вона насправді смачна і дуже ситна. Хоча вона справді вимагає відмовитися від тих багатьох продуктів, до яких ви звикли. Від цукерок, від тістечок, від там білого хліба, і взагалі від хліба, як ми вже говорили, да? Тобто, якщо ви від солодких фруктів, і якщо цієї низьковуглеводної дієти дотриматись, то тригліцериди приходять в норму вже за кілька днів. Тригліцериди. А холестерин нормалізується трошки пізніше, приблизно на протязі 2 місяців. Ну і при цьому, друзі, не потрібно допускати хронічного голоду. І дуже корисний, як я вже трошки говорила, це інтервальний режим харчування 16/8. Тобто ви їсте їжу будь-яку на протязі 8 годин. І 16 годин – це харчова пауза. Ви нічого не їсте, але ви можете вживати фіточаї, чи якісь, наприклад, як у мене вода з хлорофілом, це вода із соком люцерки, да? Чи
чай із лимоном чи ще щось, можливо, підкислене, можливо, це гіркі чаї. Гіркоти теж дуже добре допомагають перейти на отакий режим харчування. Тобто, коли хочеться їсти, але ви знаєте, що їсти не треба. От. І дуже добре гіркі чаї заспокоюють оцей запальний апетит, гіркі чаї. От, тому от ви вибираєте, якщо ви встаєте, головне, оцей режим харчування, як треба його налаштовувати? Це ви проснулися, ви випили, можливо, це щось підкислена вода, чи з яблучним оцтом, чи чай з лимоном, або вода з хлорофілом, яка виконує ту ж саму функцію, вона олужнює кров. От, тобто теплий напій із хлорофілом чи з чимось іншим. Да? Ви випили, потім ви пішли, вмилися, інші процедури зробили, там душ, зарядка і так далі. І після цього ви пішли і поснідали. Тобто десь через півгодини, після того чи через годину, після того, як ви проснулись, ви маєте обов'язково поснідати. Тому що нічна жовч є найбільш концентрованою, і треба, щоб за цю паузу 16 годин не їжі печінка працювала, виробляла жовч, і з жовчу виділяються токсини, да, тобто шлаки, які, ну, як продукти обміну з печінки. Печінка свої шлаки виділяє із себе разом із жовчу. І жовч має виділитися в кишечник, і потім ці речовини мають піти в унітаз токсичні, да? Тобто іде таким чином очищення печінки від токсинів. Нічна жовч найбільш токсична, найбільше в ній токсинів. Тому обов'язково треба зранку поснідати. От таким чином: спершу випити напій, потім і потім поснідати на протязі години. Сніданок має бути білковий і низьковуглеводний, про що ми вже говорили: білок разом із овочами і цільнозернові каші, наприклад. Оце корисна їжа. От, від цього ця пауза, ви вважаєте 8 годин, коли ви поснідали, і 8 годин від цього часу, все, коли ви почали їсти. Оце вікно, коли ви їсте їжу, і теж фільтрувати свої звички, їсте те, що корисне, і те, чого не корисно, не їсте. І потім уже починається харчова пауза. Якщо ви так навчитеся, це дуже корисно для нормалізації і ліпідного обміну, і взагалі для нормалізації вуглеводного обміну і всіх інших видів обміну речовин. А Людмила Вікторівна, а як лікар-нутриціолог, яку нутерапевтичну корекцію ліпідного обміну та відновлення судин ви пропонуєте? Дякую, Людмила, за запитання. Дійсно, просто дієта – це дуже важливо. Це складова нашого здорового способу життя, і дієта, і фізичні навантаження. Це все дуже важливо, але часто буває так, що цього недостатньо. Недостатньо. І потрібна натуропатична корекція. Я як лікар, натуропат, нутриціолог, я працюю із тими програмами і продуктами, які захищають внутрішню стінку судин від їх запалення, від окислення вільними радикалами. Да? І тому це перш за все антиоксидантний захист. Які це продукти, які захищають уже ушкоджені, якщо вже є, наприклад, хвора печінка, наприклад, стеотогепатоз, чи там стеотогепатоз – це затоксичення печінки. Це жирова інфільтрація печінки, це перша стадія цирозу печінки. Тому цим треба займатися, тому що вже печінка перегружена токсинами і не може нормально виконувати свою функцію. От. І при цьому обов'язково піднімається холестерин крові і всі погані види оцих ліпопротеїдів і тригліцеридів. Тому потрібен обов'язково додатковий антиоксидантний захист, інакше розвивається атеросклероз, високий ризик інфаркту, інсульту і діабету. Тому що сюди входить? Це водорозчинні сполуки, природні сполуки. Це вітамін С, перш за все, натуральний, якісний вітамін С. Що хочу сказати, звичайно, в аптеці люди купують аскорбінову кислоту. Що таке вітамін С? Це є аскорбінова кислота плюс
біофлавоноїди. Природній натуральний вітамін С – це завжди аскорбінова кислота. Ну, наприклад, вона є у лимоні, або вона є у всіх кислих. Аскорбінова кислота, да, у смородині, у шипшині і так далі. Але ж там вітамін С – комплекс аскорбінової кислоти із біофлавоноїдами, а біофлавоноїди виконують функцію потенціювання, тобто вони посилюють ефективність, ну, вони діють як вітамін С. Розумієте? Аскорбінова кислота це не є вітамін С. Тому треба вживати якісний вітамін С, природний, натуральний, а не просто аскорбінову кислоту. Це по-перше. І по-друге, от в компанії NSP, з якою я, ну, як продукція, якою я користуюся, і всім рекомендую як найкращі, як професійні БАДи для здоров'я. І з цими продуктами я працюю вже з 2000, ось 99-го року, тобто вже понад 23 роки. Так от, вітамін С від виробника NSP американського, це є пролонгована форма, тому що вітамін С, якщо вживати звичайний вітамін С, то він, потрапляючи в кишечник, дуже швидко всмоктується. Якщо вживати велику дозу, то зразу вся велика доза йде в кров, і кров закисляється, бо аскорбінової кислоти багато. От, і це шкідливо для нирок. Але нирки тут же швиденько ту надлишкову дозу аскорбінової кислоти виводить із організму. От, тому важливо, щоб не різко підняти рівень вітаміну С, а щоб його тримати постійно на протязі тривалого часу, наприклад, цілого дня, на протязі хорошого рівня, ну, потрібного рівня. Не отакі коливання, а плато. Тобто ретардна чи пролонгована форма вітаміна С. Тобто в НСП вітамін С активній дозі 1 грам в таблетці в кожній, а також це є пролонгована форма. І, як я вже сказала, це є аскорбінова кислота плюс біофлавоноїди. Ну, також ще є дуже багато водорозчинних антиоксидантних таких комплексів. Один з них дуже чудовий, дуже смачний, його дуже люблять дітки. І це корисно для дітей і для дорослих, тому що це суміш соків, передусім із мангустіна, із різних ягід і фруктів, там обліпіха, ну, багато різних. Будь ласка, самі, кому цікаво, почитайте. Це дуже смачно і це дуже корисно. Так от, такий продукт, як замброза. Це є водорозчинні сполуки природні, які захищають судини від окиснення. Також потрібні жиророзчинні сполуки. До них відноситься вітамін Є. Передусім, і вітамін Є природній, на відміну від синтетичного, природній – це весь правовращаючі форми. Це ті, які максимально, ну, які конкурентно, які стопроцентно встраюються в обмін речовин. Важливі для обміну речовин в нашого організму. А синтетичний вітамін С – це 50% правовращаючих і 50% ліво. Ну, мається на увазі стеро, ну, пространственна конфігурація цієї сполуки. Тому що природний вітамін С, він має дуже різні конфігурації, ну, пространственні. Да, конфігурації, але важливо, в яку сторону вони іде закручення, да, спіральне, вправо чи вліво. Так от, штучний – це 50% хорошого вітаміну Є, а який дає всі ефекти вітаміну Є, а 50% – це лівовращаючий, тобто шкідливий. Це так само, як маргарин чи рафіноване масло. Шкідливий. Тому вітамін С природній, це по-перше, ну і в активних дозах, ой, вітамін Є. Тому вітамін Є – це є альфа, бета, гамма і дельта токофероли. А синтетичний вітамін Є – це тільки один вид токоферолу, альфа-токоферол. А там 4 віда, і вони всі правильної форми, ну, природної форми, які діють. Тому саме природний натуральний вітамін Є – в дозировці 300-400 мг, якщо високий холестерин, ну, хоча б 200 мг в день, це теж буде добре працювати. Також омега-3, трохи ми вже про нього говорили, да, риб'ячий жир, омега-3 із льону більше використовується як організмом, як енергія.
А риб'ячий жир, омега-3 з риб'ячого жиру використовується організмом для зняття запалення. Це дуже активний функціональний жир, риб'ячий жир, омега-3. Це функціональний жир, який має дуже важливу функцію протизапальну і захищає від атеросклерозу, від онкології і від інших видів запалення. Да? Також лецитин, це є рослинний жир, да? Рослинний фосфоліпід, його аптечний аналог це есенціалі. От, і лецитин від НСП, це теж дуже вигідно відрізняється і по дозі, і по ціновій політиці від таких від його аналогів. Також це є коферментQ10, окремо, можливо, ми про це поговоримо. Це теж коферментQ10 синтезується із холестерина. І коли його недостатньо, а з віком його завжди стає менше. В принципі, після 25 років рівень коферменту Q10 в організмі падає, і потім виникає теж хронічна втома, а також маса хронічних захворювань. Тому коферменту Q10 теж дуже корисно вживати додатково, а також ну, натуральний, природний і якісний, а також вітамін Д. Вітамін Д суперважливий продукт, жиророзчинний вітамін, який, потрапляючи в наш організм, стає гормоном і виконує дуже і дуже важливу функцію, впливаючи і на наш імунітет, і на наш обмін великої кількості різновидів обміну речовин. Дуже важливо. Тому водорозчинні антиоксиданти я назвала і жиророзчинні. Можливо, ще така є формула, яку ми ще називаємо пральний порошок для судин. Це коли вітамін С від НСП в дозі 2 грами на день, плюс вітамін Е від НСП в дозі 300-400 мг на день. Оці два вітаміни, головний водорозчинний і головний жиророзчинний, вітамін С плюс вітамін Е, якщо їх приймати 3 місяці підряд, то це є пральний порошок для судин. Дуже добре відмиває холестеринові бляшки, ті, які ще не кальцифікувалися, куди ще не відклалися, ну, не відклався кальцій, і які ще можна, ну, вичистити, відмити. Це от такі вітамінотерапія. А також група продуктів, які захищають судини від атеросклеротичного пошкодження, це органічна сірка. Ну, можливо, ви знаєте, що таке сірководневі ванни чи води, типа Нафтуся, да, у Закарпатті, у Трускавці є така мінеральна вода Нафтуся. Вона має в собі органічну сірку. Тобто можна їхати на курорт і пити, але можна мати це на дому. Є форма, яка органічної сірки, яка є в виді таблеток, називається метилсульфанілметан або МСН, яку я теж дуже широко, ну, особисто ми в сім'ї вживаємо достатньо часто, а також широко приміняю в практиці, тому що це детоксикація організму, це допомога печінки, відновлення роботи печінки, а також це дуже активний захист судин від атеросклерозу. Ну і ми працюємо у нас в НСПІ, є спеціальні програми, які нормалізують здоров'я судин, серця і мозку. Це є програма здоров'я судин, програма здоров'я серця, програма антистрес і програма Ясна голова. Ці програми створені вченими компанії Nature Sunshine. Ви знаєте, у нас в компанії на виробництві є цілий науково-дослідний центр, центр клінічних ісследування російське, ну, забула слово, клінічних досліджень та інновацій імені Х'юзу. Там працює команда із 16 всесвітньо відомих вчених, які вивчають сучасні хвороби, які виникли зараз, такі як діабет, наприклад, чи метаболічний синдром, чи обмін гомоцистеїну і так далі. І знаходять найкращі природні шляхи відновлення здоров'я, щоб запобігти цим хворобам. І от у нас команда вчених створила такі програми. Вони
науково обґрунтовані, науково, а головне, фізіологічно обґрунтовані, вони точно допомагають і точно не шкодять. От, і головні продукти, які входять до цих програм, вони цілеспрямовано працюють із внутрішньою стінкою судин і таким чином запобігають і атеросклерозу, і гіпертонічному обміну, нормалізують при цьому ліпідний обмін і оздоровлюють організм, захищають нас. Людмила Вікторівна, я дивлюся, що у нас так швидко сплинув час. У мене є ще одне, у мене декілька є запитань, ще є запитання, але я хотіла б запитати насамперед, чи є у присутніх на прямому ефірі до вас запитання саме зараз? У меня есть вопрос. Да, Можно, пожалуйста. да? Да. Значит, Людмила Викторовна, вы вот рассказали про диету, хорошо. И все-таки вот как следить нам, хозяйкам, в семье, соотношение, например, взять в течение недели питание, соотношение животных жиров и растительных жиров. Ну, вы Как у них должно быть соотношение, какое? знаете, Ну, с учетом того, что животные жиры это и в мясе содержится, и сало, и сливочное масло, и в яйцах. Вот. А растительные жиры это у нас проливковое, вы сказали, это подсолнечное, это льняное, это грецкие орехи, семечки горбузовые, горох, там фасоль, все это. Вот как вот все-таки следить за соотношение, чтобы это было правильно? Вот, ну, это первый вопрос. И второй вопрос. Я от вас услышала, значит, что вот скумбрия и сельдь, дикие рыбы, вы знаете, в последнее время, ну вот сельдь, я как-то не сомневаюсь, что это дикая рыба, а вот скумбрия, ее столько уже много, столько уже много, иногда она встречается нехорошего качества. И я уже начала сомневаться, может, она выращенная, но вы сказали, что это дикая. ну, Вот, так я вот не могу гарантировать, да. вопрос такой, значит, это жирная рыба, скумбрия, там омега-3, это, наверное, основной источник такой из питания, омеги-3, такой рыбе, животной. Так, после термообработки, что с омегой-3, сколько ее остается? И вообще остается ли она? Вот такие два вопроса. Ну хорошо, по поводу соотношения животных и растительных, то нужно балансировать, и вы сами определяйте. И тоже зависит от цели задачи. Да, если повышенный холестерин, то надо постараться больше растительных жиров, чем животных. Но животные тоже нужны и полезны, как я уже говорила. И надо покупать только, ну или выбирать то, что хорошего качества по вашему мнение, потому что так же, как и скумбрию, мы не знаем, как она получена, и не всегда те, кто производит, вернее, поставляет нам на рынок, они правду говорят, да, то есть для этого нужны достаточно дорастающие анализы. Поэтому, ну, тут трудно сказать, я не знаю, я сама недавно съела скумбрию, которая потом вызвала у меня проблемы со здоровьем. То есть, как бы, была некачественна. То есть, возможно, скумбрия, но это была не свежая рыба, это была подвесная рыба, копченая, то есть она сначала просаливается, потом коптится. Ну, подвесная рыба. Вот. Но это была скумбрия, после которой я получила некоторые проблемы на один день с кишечником. То есть бывает некачественная рыба, и тут как бы трудно. У меня лично нет лаборатории, которая это проверяет. Я думаю, и у каждого нет. Ну, стараться покупать то, что по вашему мнению, есть качественное, спрашивать, покупать лучше, я считаю, лучше покупать на рынке у тех людей, которые сами выращивают для себя и продают избытки, излишки. Или находить таких людей, которые выращивают для себя и продают излишки, а не то, что промышленно выращено. Ну и баланс, сами определяйте баланс. Не знаю. Я, например, употребляю и свежее сало, и растительные масла. То есть вы выбирайте сами свой баланс. И второй продукт, термически обработанная рыба, ну, конечно, там уже будет меньше омега-3, чем сырой, поэтому лучше свежая просоленная рыба, чем термически обработанная. В плане
плане количества омега-3 жирных кислот. Так. Є хто ще хоче запитати, задати запитання? Відкривайте мікрофон і запитуйте. Все, спасибо. Спасибо. Да, пожалуйста. Людмила Вікторівна, тоді я буквально пару секунд. У мене ще є одне таке запитання, ну, актуальне. От в районі повік невеликі жовтуваті бляшечки, ну, так, трошечки дещо піднімаються над рівнем шкіри. Вони бувають, ну, поодинаково, а бувають розташовані групами. Що це таке? Вони бувають і у чоловіків, і у жінок, і зараз, що саме, і у підлітків буває, з'являються. Що це таке? Чому воно виникає? І як з ним, як його вилікувати, як з ним боротися? Ой, дякую за питання. Справді трапляються в практиці мої такі клієнти не дуже часто, але є, коли виникають на повіках, частіше верхніх повіках, такі дуже неприємні жовті бляшки, які, ну, горбочками такими неприємними. Ну, видно, що воно там якесь скупчення. Це є скупчення поганих жирів. Скупчення ліпідів. І вони частіше спостерігаються у людей старше 50 років, частіше в чоловіків, але і у тих, у молодших людей, якщо це є сімейне порушення холестерину, сімейна гіперхолестеринемія. Тобто, ну, якби генетична предрасположеність, коли генетично підвищується рівень холестерину. Чому це відбувається? Значить, чому відкладуються ці ліпіди, жири на таке місце, на саме видне місце на повіках очей? Це є слідство, якби результат порушення ліпідного обміну. Коли всі ці показники, про які я сьогодні говорила, тобто холестерин, ну, ліпопротеїди низької щільності, дуже низької щільності, тригліцериди і гомоцистин вище норми. Тобто це прямі свідчення того, що в організмі порушений ліпідний обмін, і терміново потрібно цим зайнятися. Потрібно відновлювати, ну, нормалізувати ліпіди, щоб захистити себе від інфаркту, інсульту, ну і цукрового діабету або його прогресування. Самі по собі ці бляшки, вони не є пухлинами, вони не є шкідливими чи токсичними, ну, вони просто як косметичні дефект. І тому, що з ними робити? Ну, є оперативне лікування. Людина, ну, в мене є в практиці люди, які вже кілька разів оперували ці бляшки і лазером видалялися, і іншими способами, да? І на цьому ж місці ці бляшки виростали знову. Тобто, якщо людина не міняє свій раціон харчування, не починає більше рухатися, да, фізичне навантаження, і не коригує свій ліпідний обмін, про що ми сьогодні говорили, то бляшки такі будуть, ну, на очах знову виростати. Тому, ну, ще раз повторюю, самі по собі небезпеки вони не несуть, але вони говорять про те, що небезпека в крові і дуже високий ризик інфаркту та інсульту. Дякую. Дякую. Я хочу сказати, що нас час, на жаль, спливає. Всіх людей можна поділити на дві категорії. Ті, хто лікує хвороби, та ті, хто зміцнює здоров'я, аби не хворіти. Ви до якої категорії хочете належати? Все у ваших руках. Я хочу подякувати насамперед всім, хто сьогодні долучився до нашого прямого ефіру. Людмила Вікторовна, я дуже вдячна вам. Ви настільки розкрили дуже сложну тему. У нас було дві передачі, посвячені холестерину. І це об'ємна, сложна тема. І ви настільки її просто і професійно розкрили. Я вам дуже-дуже дякую.
Добре, Я може хочу сказати. хвилиночку, Людочка, може Так. хвилиночку ще. Я розумію, що ми вже багато говоримо, да, тут час наш вичерпаний, але я хочу сказати, що про програми, про які я сьогодні вам розповіла, я працюю вже дуже-дуже багато років. Ну, я вже казала, що з 99-го року я працюю з травами від виробника NSP, і дуже давно я працюю серйозно, з 2003-го року на повну зайнятість. І в мене в практиці дуже-дуже багато клієнтів, які ці програми вживають і реально на практиці покращуються аналізи. Ну, самі яскраві результати все одно це ті, які стосуються родини. От, і в мене є, я можу просто у нашому чаті «Медицина здоров'я» і в Людмили чаті «Здоров'я» просто ми можемо опублікувати. Ну, є, раніше я розповідала, бо зараз уже немає часу, про результат моєї мами, яка не вживала, у неї були проблеми з холестерином, але вона не довіряла натуропатичним методикам, вживала фармпрепарати, і в результаті вона перенесла інсульт від високого рівня холестерину і атеросклерозу і прожила після цього всього лише 1 рік. І моя свекруха, ну це було давно, ще в 2005 році, моя мама померла ще, я, можливо, не була така переконлива для неї. Але коли чоловіка, мого мама теж перенесла інсульт, і ми її перевезли сюди із того села, де вона жила далеко від нас, і коли вона після інсульту побачила, що ми вживаємо в їжу, і як ми коригуємо свій раціон за допомогою лікарських трав і БАДів, да, то вона теж це почала робити, і вона дуже добре відновилась, при тому, що в неї був серйозно порушений холестериновий обмін. Вона дуже добре відновила свої судини, і головне, вона відновилася після інсульту. І при тому, що в неї була паралізована рука і нога, і в неї була відняло мову, в неї був крововий. Але за допомогою цих програм у неї і мова повністю відновилася у віці за 75, і повністю відновилися рухи руки. Також і ноги, ну просто в неї в коліні ще були проблеми з суглобами, через що вона погано ходила, через артроз, але не через інсульт. Тобто дана програма, вона реально працює. Якщо її вживати, якщо працювати над собою і використовувати ті рекомендації, про які я сьогодні говорила. Да, я вже сказала, що хотіла. Дякую, Людмила Вікторовна. Я хотіла сказати, що якщо є проблеми все-таки зі здоров'ям, то безумовно рекомендації і загальний підхід це дуже хорошо, але є індивідуальний підхід. І як ми тільки що впевнили, що Людмила Вікторовна з 20-річним стажем нутриціології, з підтримкою нутриціологічною. І більше 35 років загальний стаж лікаря-невролога. Я просто хочу сказати, що прямо зараз є можливість записатись на персональну консультацію до лікаря, щоб отримати індивідуальну програму реабілітації на 3-4 місяці, яка діє на причину проблеми та відновлює механізм здоров'я. І це буде програма, яка точно допоможе та точно не нашкодить. Так що звертайтесь, будь ласочка. Дякую всім ще раз, хто приєднався сьогодні. Запрошуйте, приходьте самі, запрошуйте своїх знайомих, сусідів, якщо ви бачите, що актуальна тема і людина цього потребує. Запрошуйте до нас на прямий ефір, бесіду з лікарем. Да, дякую. Я можу трошки доповнити. Ми вже говорили про обмін, порушення мінерального обміну, це суглоби хворі. Да? Ми вже проговорили про порушення жирового обміну. І далі тема слідчого ефіру нашого буде це про порушення вуглеводного обміну. Тобто ми будемо говорити про метаболічний синдром, про цукрові гойдалки, про цукровий діабет першого типу і другого. Тому, будь ласка, друзі, приєднуйтеся. Зараз дуже актуальна тема. Проблема із діабетом дуже стрімко посилюється і поглиблюється, да, але цю проблему, ну, цю хворобу легше запобігти, а також люди помирають не від самого діабету, а від ускладнень, і все це можна
предупредить, запобігти всьому цьому. Тому приходьте на слідуючий наш прямий ефір. Реклама буде, ну, інформація, тема буде пізніше, але вже я озвучила, це буде порушення вуглеводного обміну. От, і приходьте самі, якщо у вас є близькі родичі, запрошуйте їх, ну, якщо ви хочете, щоб вони були здорові і прожили довше, якомога довше. Це шлях до здоров'я, до максимально хорошого здоров'я, яке можливо в кожному конкретному випадку. Все, дякую. Да, дякую, да. Ну що, тоді до нових зустрічей, до слідуючого четверга. Початок.